В Індії готуються до кольорового фестивалю Холлі. Виготовляють порошкові фарби, якими вже за тиждень обсипатимуть одне одного. Вони називаються абір. Виготовляють такі барвники з синтетичних та з природних матеріалів. Відтінки дістають з квітів, календули чи гібіскуса. В Індії Холлі символізує початок весни. Звідси це свято поширилося і на інші країни світу.